степан гавриш перший заступник секретаря РНБО в період з 2008 по 2011 рік він з нами прямому зв'язку пане степане ми вас вітаємо слава україні вітаємо слава добра ранка пане степане от в якомусь плані дійшло до незрозумілих заяв вже вся ситуація довкола головнокомандувача збройних сил україни пана залужного тому що кожне видання воно Пише щось своє, посилаючись там на свої джерела. Загалом тенденція е, така в комунікації не до кінця зрозуміла, але тим не менше є повідомлення від Washington Post. Вони вважають, що розбіжності між Зеленським та Залужним виникли через різні позиції щодо мобілізації та невідповідності того, що потрібно армії, що вдалося отримати українським посадовцям від партнерів. За словами співрозмовників видання, залужний запропонував мобілізувати близько півмільйона військових. А Зеленський вважає цю. Цифру непрактичною з огляду на дефіцит форми, зброї та тренувальних центрів, як зазначають, а також потенційні проблеми, які можуть бути пов'язані з рекрутингом, це ось те, про що йдеться в цій статті. Загалом, що ви думаєте про цю всю ситуацію довкола українського головкома, і як вона може вирішитися, чи справді все завершиться просто звільненням пана залужного? Це найглибша криза після моменту вторгнення Україні, яку ми можемо поки що теоретично оцінювати, оскільки ознак, що ця криза може розвиватися, немає. Так як рішення про звільнення главкома не фіналізовано, ясно, що причини для цього існують, і навіть якщо прочитати певною мірою обережне інтерв'ю. Сергій Мусаєвої з Саменом Шустером щодо його книги «Шоумен», То ми бачимо, що Шустер описує двох героїв: тобто, у нього два герої це президент Зеленський заложений як дві протилежні їх особистості з різними поглядами на війну на стратегію розвитку подій в Україні. І, Зрозуміло, ми це спостерігаємо давно. і У вас на в ефірі ми неодноразово говорили, що ключова проблема полягає в тому, що конфлікт розвивався не по лінії особисто Зеленський, заложний, а по лінії цивільна адміністрація Зеленського і воєнний кабінет Генштаб, який очолює заложний, з різними поглядами не тільки на ведення війни, але й на політику війни самої. Політика війни передбачає, що в цьому випадку ми говоримо. З одного боку, про контрнаступ, про оборону, про наступ в майбутнє. з другого боку, говоримо про формулу миру і про інші питання, які пов'язані з протилежними, так би мовити, трендами в цій війні. Другий момент це звичайно позиція заложного щодо самого системи ведення подальшої війни. Він чітко в газеті НЕЕКОНІСІ це був свідомий його власне викид. Інформацію, яку він зазвичай намагається не показувати на інших воєнних інтерв'ю, і даючи якісь розлові коментарі, він намагався показати не тільки Україні, але президенту Зеленському і західним союзникам про те, що сам тип війни, яку, яку, яку ми зараз переживаємо, і стратегія дій в цій війні, вона неадекватна тому що є на полі бою, і він запропонував. Іншу стратегію, яку, між іншим, підхопили всі наші союзники, і взагалі навколо якої розгортається найбільше найбільше по своїй глибині і по воєнно-технічним, а з іншого боку, і політичним таким, знаєте, масштабним опціям. дискусія. І зв'язку з цим це створило ситуацію, при якій в Принципі є два воєнних лідери, які одночасно мають різну точку зору, якщо не протилежну. і третій момент це зрозуміло: заложний повністю прив'язаний до збройних сил України. І якщо рейтинг збройних сил України е, сьогодні зашкалює, він сягає, ну якщо не рекордних, там 98%, то близько біля цього, то рейтинг заложно приблизно десь в цьому спектрі знаходиться. І <кій> зрозуміло, що. Виникають запитання: як в цій ситуації діяти Зеленському. чи зможе він знайти способи особі домовитись? От Вашингтон Пост, Хіл, інші політико, інші дуже масові публікації в американській пресі говорять про те, що це неможливо і заложник все одно буде звільнений, оскільки це не тільки право президента, це зіткнення двох різних концепцій. Ведення війни і майбутнього України, тому так би мовити, домовитись вони не зможуть. Я не впевнений в таких висновках. Ми не знаємо внутрішньої глибокої кухні цього конфлікту, яка є всередині, але те, що Зеленського намагається витиснути із можливості вільного простору приймати рішення, це очевидно. Тому виникає запитання, мова йде про особистий конфлікт. Президента з заложним в нерозумінні чи власне в різноман... різних позиціях, контраверсійних поглядах на систему оборони, чи це конфлікт між власне адміністрацією, тобто офісом президента, який намагається вижити, це цивільні люди, які не мали взагалі ніякого досвіду не тільки війни, але й кризових ситуацій. І одночасно воєнного генштабу, штабу, який з чотирнадцятого року воює, який має великий досвід протистояння ворогу і знає в принципі. Eh, приблизно, по крайній мірі, його наміри і може впливати на розвиток подій. Тому eh, в цьому питанні eh, ми можемо бути лише глядачами і розуміти, як розвиток події буде скати складно. Але що може бути в наслідку? Перше, це те, що eh, це може спровокувати eh, так чи інакше, хочемо чи не хочемо кризу політичного процесу. Для цього є підстави, тому що, eh, попри всі eh, заяви і прийняте рішення якесь. Які юридично ніяк не оформлено, що в нас воєнний стан і вибори президента продовжуватись не можуть. Конституція не дає на це однозначно відповідь. Співставляє, співставляючи це із ситуацією виборів до Верховної Ради у воєнний стан, де чітко визначено, що Верховна Рада діє в даному випадку до обрання наступної Верховної Ради до прачого скликання, то зрозуміло, що у президента потрібно приймати якісь інші рішення. Очевидно, що ці рішення мають мати. Політико-юридичне якесь оформлення це пов'язано з тим, що Конституція – це є тип суспільного договору, а зараз він не працює в силу того, що йде війна, і потрібно, ну якби тимчасовий суспільний договір президент відписати. на це ніхто не йде, це ніхто не обговорює і не зрозуміло б дозиться події. Але вишвиштовхування, виштовхування, виштовхування заложного на політичну платформу. Зробить його лідером опозиції. Mm -hmm. Вона mm -hmm. досить серйозна, і це може зараз привести до кризи політичного процесу саме в цьому напрямку. Другий момент ну власне звільнення заложного це така одвічна мрія російських е російських воєнних. Путіна, перш за все, оскільки він ну чи не найсильніший, мабуть, що противник для і в теорії і в практиці ведення війни проти Росії не бояться і не розуміють, як може діяти заложної. Що стосується інших кандидатів, то вони легко прораховуються. І вони достатньо багато працювали або а, на цьому напрямку, або Росія добре їх знає в силу різних обставин. А, я думаю, що Росія чекає це і потирає задоволення в руки. Третій момент це проблема гірша. Вона пов'язана з тим, як на це зреагує армія. Армія може зреагувати на це погано. Від а, того, що можуть початися. Просто розвал фронту яким чином. як це отримати, сказати важко чи достатньо буде авторитету президента Зеленського чи ні. Я не знаю, але думаю, що ні, недостатньо, оскільки ключовою фігурою для воєнних є заложник Все ж таки, а з другого боку, це означати може, що воєнні можуть діяти більш рішучі, яким чином може буде це просто будь-який підручник історії, воїни зрозуміти, як це відбувається. Не хочу зараз ці сценарії розвивати, оскільки вони недоречні, так як ми не маємо цієї історії, але мусимо думати про те, що це може бути. Тому я вважаю, що це шлях до кризи, <кій> кризи погано прорахованої. А те, що заложеного намагалися звільнити, і так далі, Сіненбу буквально погодинно описала і що вона користувалася інсайдами безпосередньо з ОП, і це було розіграно в принципі у якихось дуже простих. Правилах, але не враховано було чомусь сама е, фігура, сама е, позиція главкома, який на це зреагував досить спокійно і, власне, не демонструє, е, дати треба належне йому жодних е, цього цього приводу, жодних емоцій. І е, це хороший знак. Це означає, що в принципі ми можемо пройти цю ситуацію спокійно, оскільки. Судячи з того, що ви сказали Вашингтон я зранку дивився американські газети. Не всі переповнені цією новиною Трамп і Залужниця. Дві новини, які найбільше зараз обговорюються. Да, ну це дуже приємно, що вони цікавляться подіями всередині України, але тим не менше, ми от непрододні, пана Степана задавалися питаннями з нашими гостями, звідки ці джерела беруться у цих західних видань. Усі посилаються, посилаються на якісь неназвані джерела, анонімні. А чому ці джерела виносять, як то кажуть, сміття з хати? Да? І розповідають ці всі історії внутрішні і, взагалі, що ви скажете з приводу того, що вже і фігури наступні. Лунають так? це сирський, це Буданов, які можуть замінити головкома. Як ви цю ситуацію опишете? Найдивніше в цій історії, що ці фігури поряд з третім називала Маріана Безугле, яка є модератором власне, процесу атаки на Заложного і ініціатором його звільнення. І це говорить лише про те, що це, ну, скажімо так, план, який розроблене оточення президента. Це план, який штовхає ці 5-7 його найближчих радників, помічників, які в принципі і формують політику держави. Що стосується власне питання витоку інформації, я би хотів розчарувати вас і всі, хто нас слухає, ніякого витоку немає інформації. Це свідоме поставляння інформації. З ОП ніхто випадково не проговорюється. Наскільки е, зараз вже відомо, що е, власне, всі помічники е, навколо президента і голови е, офісу, вони так чи інакше працюють із західними журналістами і не тільки. І тому е, вони упереджено передають будь-яку інформацію, навіть самокритично критично, часто, і перші ніж з'явитися український. Пресі після розслідувань українських журналістів, у нас іноді з'являється на Заході з досить точними е рамками розвитку події в Україні. Тому я думаю, що в цьому плані е мова йде про зливи, спеціальні зливи інформації угу. е для того, щоб е певною мірою управляти політикою президента. Це не просто робиться із-за недосвіду, із-за того, що люди хочуть е отримати якісь е ну, знаєте, преференції. У своїх західних колег там і так далі, чи отримати можливість там поїхати за їх запрошенням і погуляти е, десь на пляжах е, у Каліфорнії. Мова йде про е, певну політику управління президентом країни, тобто зливи такі інформації підштовхують президента до прийняття певних рішень. І в цьому контексті, е, на жаль, великий у нас немає от того аналітичного внутрішнього. Такого центру розвідцентру, розвідкомітету, який би міг упереджувати розвиток таких подій, скільки не точно наносять шкоду національним інтересам, так як розганяють часто попередньо власне оці підготовчі рішення, які є сирими, не не готовими до прийняття, і створюють хаос кризу навколо самої фігури президента.